своєм дружить, сварився ні сниться, без друзей нам не прожить, ні за що на світі, ні за що на світі, ні за що на світі, ні братця друзей своїх, будь за них в ответі, ні давай в обіду їх, нікому на світі. Що? Петя. Пой. Давай в обіду їх, нікому на світі, нікому на світі. Що? Так. Да.